Багато хто досі думає, що бібліотека – це місце, де в ряд стоять стоси з книгами, а в залі повна тиша, і це точно не місце для дитячих розваг. Полтавська центральна міська бібліотека розвіює ці міфи. У них сучасна світла читальна зала, яка є своєрідним комбінованим простором. Зони поділені таким чином, що перебувати тут зможуть як дорослі, так і діти. Юні читачі мають не лише вільний доступ до дитячої літератури, інтернету, а й місце, де можна погратися з ровесниками в розвиваючі ігри. Також у період шкільних канікул тут діє бібліотечний кінозал. Про те, що ми працюємо у правильному напрямку, говорить той факт, що після от таких спільних заходів на наступний день багато з них вже в індивідуальному порядку відвідували бібліотеку, записалися в неї і не просто вибрали там книгу, вони приходять і поспілкуватися, і є в нас місце для творчості, помалювати, погратися, порозважатися. Долучається до канікул і бібліотека-філіал для дітей номер 9. У них читальна зала теж не схожа на традиційну, адже тут настільний футбол і безліч інших ігор. Аби зацікавити підростаюче покоління, у бібліотеці частенько проводять тематичні зустрічі. Сьогодні дітям розповідають про подорожі, а хто хоче просто погратися, може перейти в гральну кімнату. Ми знаходимося в дитячому креативному просторі «Бізон». Ця кімната завжди звучить дитячими голосами. Дуже гамірно тут буває, і задоволені батьки, і задоволені ми, тому що малеча може перебувати в цій кімнаті незалежно від комп'ютерної зали. Самі ж відвідувачі бібліотеки таким форматом свого відпочинку задоволені, кажуть. Чудово, що є такий простір, у якому можна з користю провести час. Я вже хожу сюди більше 4 років. Я взагалі часто граю на комп'ютерах, прихожу сюди з друзями, граю в настольні ігри. Зараз поставили настольний футбол, дуже часто ходимо, граємо, дуже весело. Дуже великий асортимент книг. Нам на літо задали дуже багато книг, і майже всі вони тут є, я бачив. Тому я просто можу тільки посоветувати, заходьте всі сюди, отлична бібліотека. Я недавно записалась в цю бібліотеку, тут дуже круто. Якщо що, беремо книжки з братом. Тут на різний вкус книжки, для старших, для младших, для маленьких ще діток. Мені канікули з бібліотекою подобається. Таким чином можна і розвінчати міфи, що бібліотека – це лише про книжки. Як бачите, тут не лише можна знайти собі щось цікавеньке, але і погратися в настільні ігри, і знайти собі друзів, познайомитися з ровесниками. І отже, таким чином бібліотека – це просто суперкласне, сучасне місце для дозвілля. Івана Бурлака, Сергій Сіпітий, телеканал «Центральний».